6 березня в області стартує тиждень боротьби з глаукомою. У регіоні близько 18 тисяч мешканців мають відповідний діагноз. Приблизно 5 тисяч з них перебувають на диспансерному обліку. Для них за кошти обласного бюджету придбали препарати на суму близько 260 тисяч гривень. Глаукома повністю не лікується, кажуть фахівці. Утім, при ранній діагностиці є шанс зберегти зір якнайдовше. Без належного лікування при глаукомі людина повністю втрачає зір протягом кількох років. Аби запобігти найгіршому, фахівці рекомендують після 45 частіше перевіряти внутрішньоочний тиск та консультуватися у офтальмологів. Больные сейчас обращаются к врачу очень поздно. И поэтому, если мы посмотрим сейчас в структуре вообще заболеваемости и выхода на инвалидность, то мы, если в 2010 году мы достигли процент выхода на инвалидность был 10, то сейчас он вырос в два раза, то есть 20%. Это достаточно высокий процент, тем более если учесть то, что 66% это, как правило, инвалиды первой и второй группы. Инвалиды первой и второй группы это абсолютно слепые люди. І я хочу сказати, що сліпого чоловіка дуже важко реабілітувати. Наступного тижня усі бажаючі зможуть перевірити внутрішньоочний тиск у профільних медзакладах регіону. Окрім того, 10 березня фахівці обласної офтальмологічної лікарні перевірять його і у відвідувачів двох торговельних центрів Дніпра – Славутич та Материк. Працюватимуть там з 10 години ранку.